Цей день був виснажливим, але корисним. Доктор Ігор намагався зберегти незворушність і нейтральність ученого, але ледве стримував своє захоплення. Його експерименти, спрямовані на винахід ліків проти отруєння вітріолом, виявили несподівані результати. «Сьогодні я вас не запрошував», – сказав він Марі, що зайшла без стуку. «Я ненадовго. Хочу знати вашу думку з певного приводу». «Нині всіх цікавить моя думка». Доктор Ігор пригадав дівчину, що питала його вранці про секс. Едуарда щойно мучили електрошоком. «Його піддавали електросудомній терапії. Прошу вживати правильні терміни, а то виглядає, що ми тут з рая дикунів». Доктор Ігор намагався приховати розгубленість, але пізніше він обов'язково з'ясує, хто прийняв таке рішення. «Коли хочете знати мою думку з цього приводу, то мушу вам сказати, що зараз ЕСТ застосовується зовсім не так, як колись». «Але ж це небезпечно». «Колись це було дуже небезпечно. Тоді ще не знали, яку саме напругу прикладати, де саме ставити електроди. І тому під час процедури багато людей помирали від крововиливу в мозок. Але тепер усе інакше. Тепер ЕСТ застосовують із значно вищою точністю параметрів. А перевага її в тому, що вона дає амнезію без хімічної інтоксикації, як це буває при тривалому вживанні наркотичних засобів. Почитайте журнали з психіатрії і не плутайте ЕСТ з електрошоком, яким користуються кати десь там, у Південній Америці. Ось ви й почули мою думку. А тепер я мушу працювати». Марі не ворухнулася. «Я прийшла не за цим. Я хочу знати, чи можна мені піти з Вілету». «Можете йти і вертатися, коли вам завгодно. Адже у вашого чоловіка достатньо коштів, щоб утримувати вас у такому дорогому закладі. Мабуть, ви хотіли запитати, чи я вже вилікувалася. То я вам відповім запитанням. Вилікувалися від чого? Ви скажете, від страху, від приступів паніки. А я скажу, Марі, за останні 3 роки ви не мали жодного такого приступу». «Отже, я здорова». «Ні, звичайно. Але це не має жодного відношення до вашої хвороби. В дисертації, яку я пишу для Академії наук Словенії...» Доктор Ігор волів поки що не згадувати про вітріол. «Я намагаюсь дослідити так звану нормальну людську поведінку. Багато лікарів і до мене проводили подібні дослідження. І всі дійшли висновку, що ця нормальність є лише результатом певного консенсусу. Тобто більшість людей погоджується, що щось слід вважати нормою, і це щось стає нормою. Іноді це щось визначається здоровим глуздом. Скажімо, цілком логічно пришивати гудзики на переді сорочки, бо застібати їх збоку було б дуже важко, а ззаду і цілком неможливо. Іноді норма усталюється, бо загал звик вважати, що вона має бути саме такою. Ось вам 2 приклади. Ви часом не цікавилися, чому букви на клавішах друкарської машинки розташовані у певному порядку?» «Ні, не цікавилась». «Так ось, клавіатура машинки з латинським шрифтом називається QWERTY, бо саме в такому порядку розташовані букви в першому вертикальному ряді. Я колись поцікавився, чому воно так, і дістав відповідь. Перша машинка була винайдена 1873 року Крістофором Шоулзом і мала поліпшити каліграфію. Але тут виникла проблема. Якщо хтось друкував надто швидко, клавіші чіплялися одна за одну, і машинка зупинялася. Тоді Шоулз і впорядкував клавіатуру за принципом QWERTY, щоб сповільнити швидкість друку». «Не може бути». «Але це правда. Так сталося, що Ремінгтон, який у той час займався виробництвом швейних машин, а також рушниць, застосував у своїх перших друкарських машинках клавіатуру QWERTY. Це означало, що все більше людей були змушені пристосовуватись саме до цієї системи, і все більше виробників почали випускати саме цю клавіатуру, поки вона не стала єдиною доступною моделлю. Ще раз повторюю, клавіатура друкарських машинок і комп'ютерів була задумана так, щоб люди могли друкувати не швидше, а повільніше. Розумієте? Якщо ви зміните порядок літер, ніхто не купить вашої продукції». І справді, вперше колись побачивши клавіатуру, Марі подивувалася, чому літери не розташовані в алфавітному порядку. Але подумавши, що це, мабуть, найкраще розташування для швидкісного друку, хутко про це забула. «Ви бували колись у Флоренції?» – запитав доктор Ігор. «Ні». «То поїдьте, це недалеко. І саме з Флоренцією пов'язаний мій 2-й приклад. У тамтешньому кафедральному соборі є чудовий годинник, зроблений 1443 року за проектом Паоло Учелло.
Так ось, найдивніше у цьому годиннику те, що стрілки на ньому рухаються у протилежному напрямку, хоча це й не впливає на точність вимірюваного ним часу. Але що тут спільного з моєю хворобою? Зараз поясню. Проєктуючи свій годинник, Учело не прагнув бути оригінальним. Просто у той час такі годинники існували поруч з іншими, де стрілки рухалися у звичному для нас напрямку. З якоїсь причини? Можливо тому, що на годиннику герцога стрілки рухались у напрямку, який ми нині вважаємо правильним. Цей напрямок і став єдиним можливим, а годинник Учело почав сприйматися як відхилення і безумство. Доктор Ігор замовк на хвилю, але бачив, що Марі уважно слідкує за його думкою. Ну а тепер звернімося до вашої хвороби. Кожна людська істота є унікальною. Кожна має свої властивості, інстинкти, улюблені насолоди і прагнення нових пригод. Одначе суспільство завжди нав'язує нам колективну модель поведінки, і люди ніколи не перестають дивуватися, чому вони мусять поводитися так, а не інакше. Зрештою, вони просто звикають до цього, як звиклися з думкою, що клавіатура QWERTY є найліпшою з усіх можливих. Чи ви у вашому житті стріли бодай когось одного, кого цікавило, чому стрілки годинника рухаються саме в цьому, а не в іншому напрямку? Ні. А якби це когось і зацікавило, то у відповідь він, мабуть, почув би: «Ти божевільний». Якби він і далі наполягав, йому намагалися б розтлумачити причину, але хутко би поміняли тему, бо не існує жодної причини, крім тієї, про яку я вам щойно розповів. Тож повернімося до вашого питання. Що саме ви питали? Чи я вже здорова? Ні. Ви вже не та, що були, але хочете бути такою, як усі. А саме це, на мою думку, є серйозною хворобою. Бажання змінитися – серйозна хвороба? Так. Якщо ви силкуєтеся бути такою, як усі. Це породжує неврози, психози і параною. Це деформація природного стану. Це суперечить Божим законам. Адже в усіх лісах і джунглях земної кулі Бог не створив двох однакових листочків. Але ви вважаєте, що бути інакшою – це божевілля. Тому й вирішили жити у Вілеті, бо тут усі інакші, тож ви і стали такою, як усі. Розумієте? Марі кивнула. Люди суперечать власній природі, бо їм бракує відваги бути інакшими. І тоді організм починає виробляти вітріол, або гіркоту, як зазвичай називають цю отруту. А що таке вітріол? Доктор Ігор зрозумів, що сказав забагато, і вирішив змінити тему. Немає значення. Я хотів сказати ось що. Все свідчить про те, що ви ще не вилікувалися. Марі, з її досвідом судочинства, вирішила застосувати один тактичний прийом. Удала, що погоджується з опонентом, і тим втягнути його в новий виток дискусії. Я згодна з вами. Мене привела сюди цілком конкретна причина – приступи паніки. Але причина мого тривалого перебування тут доволі абстрактна. Мені важко змиритися з думкою про цілком інакший спосіб життя, без моєї праці і без чоловіка. Я погоджуюся з вами, що втратила бажання починати нове життя, бо до всього треба було б звикати заново. Більше того, погоджуюся, що значно легше змиритися з нормами психіатричної лікарні, навіть з її електрошоком, перепрошую, ЕСТ, з її суворими розпорядками, з істериками деяких хворих, аніж прийняти норми світу, який, за вашими словами, змушує усіх підпорядковуватися його нормам. Але ось минулої ночі я почула, як одна дівчина грає на піаніно. Вона грала чудово. Я рідко коли слухала таку музику. А слухаючи її, думала про тих, хто перейшов через неймовірні муки, творячи оці сонати – прелюдії, адажіо, якими, мабуть, одіозними вони себе почували, виконуючи свої твори, що зрештою теж були одіозними в очах тих, хто заправляв тоді в музичних колах. Я уявляла всі їхні труднощі й приниження, пов'язані з пошуками мецената, який захотів би фінансувати їхню роботу з оркестром. Уявляла свист публіки, не готової до сприйняття таких гармоній. Але ще гіршими від їхніх творчих мук було усвідомлення того, що ця дівчина грала, вкладаючи в музику всю свою душу, бо вона знала, що помирає. А я ж хіба не помру? Де ж тоді моя душа, щоб надихнула отак музику мого життя? Доктор Ігор мовчки слухав. Виглядало на те, що його ідеї починали плодоносити. Але говорити про це з певністю ще було рано. «Де моя душа?» – повторила Марі. «В минулому. В колишніх мріях про те, яким би я хотіла бачити своє життя.
Моя душа опинилася в пастці ще тоді, коли я мала дім, чоловіка, роботу, яку хотіла кинути, але так і не наважилась. Моя душа була в минулому, але нині я знову відчуваю її в тілі, що пульсує завзяттям. Не знаю, що мені робити. Знаю лишень, що минуло 3 роки, поки я збагнула, що життя підштовхувало мене йти туди, куди я йти не хотіла. «Здається, я помічаю деякі ознаки одужання», – сказав доктор Ігор. «Мені не треба вашого дозволу на вихід з Вілету. Я можу вийти просто з воріт і не повернутися. Але мені треба буде це все комусь розповісти. Тож я вам і кажу, ця дівчина примусила мене збагнути сенс власного життя». «Здається, ознаки одужання виказують якесь чудотворне зцілення», – посміхнувся доктор Ігор. «Чим ви думаєте зайнятися?» «Поїду в Сальвадор і працюватиму там з дітьми». «Не треба їхати так далеко. До Сараєво звідси якихось 200 кілометрів. Війна там скінчилася, але проблем ще дуже багато». «То поїду в Сараєво». Доктор Ігор витяг із шухляди бланк і ретельно його заповнив. Тоді підвівся і випроводив Марі з приймальні. «Щасти вам!» – побажав на дверях, а тоді негайно повернувся і зачинився в кабінеті. Він завжди намагався не прив'язуватися надто до своїх пацієнтів, але йому це не вдавалося. Вілету дуже бракуватиме Марі. Коли Едуард розплющив очі, дівчина усе ще була поруч. Після перших своїх зіткнень із процедурою електрошоку, йому доводилося докладати чималі зусилля, пригадуючи, що з ним відбулося. Але ж урешті-решт ефект лікування полягав саме в цій штучно викликаній амнезії, яка давала змогу пацієнтам забути проблеми, що їх непокоїли, і так повертатися до душевної рівноваги. Про те, що частіше його піддавали лікуванню електрошоком, то коротшою виявлялася тривалість амнезії. Він одразу впізнав дівчину. «У вісні ти щось говорив про видіння раю», – сказала вона, гладячи йому волосся. «Видіння раю». «Так, видіння раю». Едуард глянув на неї. Хотів розповісти їй усе. Але цієї миті зайшла медсестра із шприцом. «Вам треба зробити укол», – сказала вона Вероніці. Так звелів доктор Ігор. «Мені вже нині один зробили. Більше не хочу», – заперечила та. «Крім того, я не збираюся нікуди звідси йти. Я відмовляюся підкорятися будь-чиїм наказам. Ніхто мене ні до чого не примусить». Медсестрі не вперше було стикатися з подібною реакцією. «Боюся, тоді нам доведеться ввести вам заспокійливе». «Мені треба з тобою поговорити», – сказав Едуард. «Нехай робить укол». Вероніка закотила рукав светра. І медсестра впорснула ліки. «От і добре», – сказала вона. «Чому б вам тепер не вийти з цієї темної палати і не піти обом прогулятися?» «Ти соромишся того, що сталося минулої ночі», – сказав Едуард, коли вони вийшли в сад. «Соромилась, але тепер пишаюся. Розкажи мені про твої видіння раю, бо я сама, здається, щось таке бачила». «Мушу глянути далі, поза Віллет», – відповів він. «Ну, то давай». Едуард глянув у далину, не на мури лікарні, не в глиб саду, де мовчки бродили хворі, а на вуличку на іншому континенті, в краю, де дощ або лив без перестанку, або його взагалі не було. Едуард відчув пахощі цього краю. Була пора бездощів'я,
Він уловлював ніздрями запах пилу. І це було приємно, бо вчуваючи запах землі, відчуваєш, що ти живеш. Йому було 17. Він їхав на імпортному велосипеді по місту Бразилія. І щойно минув американський коледж, де вчилися діти дипломатів. Ненавидів це місто, але бразилійців любив. Його батько приїхав сюди як посол Югославії 2 роки тому, коли ніхто й уявити собі не міг, що їхню країну буде поділено. Мілошевич був іще при владі. Чоловіки й жінки жили звичним життям, намагаючись відшукати бодай якусь гармонію, попри всі регіональні конфлікти. Першим призначенням батька стала Бразилія. Едуард мріяв про пляжі, карнавали, футбольні матчі. Але вони опинилися далеко від узбережжя, бразильській столиці, місті, створеному виключно для політиків, урядовців, дипломатів та їхніх дітей, які не знали, що з собою робити в цій глушині. Едуарду там дуже не сподобалося. Проводив цілі дні в школі, намагаючись безрезультатно нав'язати стосунки зі своїми однокласниками, намагаючись безрезультатно зацікавитися автомобілями, наймоднішими кросівками і модельним одягом, бо це були єдино можливі теми для розмов із його ровесниками. Час від часу вони влаштовували вечірки, під час яких хлопці напивалися в одному кутку кімнати, а дівчата вдавали байдужих в іншому. Наркотики можна було дістати без проблем, і Едуард вже встиг спробувати всі, які міг, хоч спроби ці не викликали в нього особливого захоплення. Він робився або надміру збудженим, або занадто сонливим, відразу втрачаючи інтерес до всього, що відбувалося навколо. Родина була стурбована. Вони готували його до продовження батьківської кар'єри. Але хоч йому і не бракувало потрібних талантів, він охоче вчився, мав гарний смак, хисто до мов, інтерес до політики. Зате не мав однієї необхідної для дипломата якості. Він не любив спілкування. Батьки брали його з собою на прийоми, пропонували запрошувати до себе друзів і не шкодували йому грошей на кишенькові витрати. Проте Едуард майже нікого не приводив. Якось мати запитала, чому він не запросить друзів на обід або вечерю. «Я знаю всі моделі кросівок та імена всіх дівчат, яких неважко затягти до ліжка. Більше нам нема про що говорити». Тоді з'явилася дівчина-бразилійка. Батьки відчули полегкість, коли син почав ходити на побачення і пізно вертатися додому. Ніхто не знав, звідки взялася ця дівчина. Аж ось одного разу Едуард запросив її додому на вечерю. Вона виявилася добре вихованою, і батьки були задоволені. Хлопець нарешті почав розвивати в собі талант спілкування з іншими людьми. Більше того, обидвоє подумали, хоча ніхто з них цього не сказав, що поява дівчини розвіяла сумнів, який уже почав їх добряче непокоїти. Едуард не був гомосексуалістом. Вони поводилися з Марією, так звали дівчину, з усією люб'язністю майбутніх родичів, хоча й розуміли, що через 2 роки посла призначать в інше місце. Тому одружувати сина з представницею екзотичної країни не входило в їхні наміри. Натомість передбачалося, що він зустріне десь у Франції чи Німеччині дівчину з порядної родини, яка і стане йому гідною парою у блискучій дипломатичній кар'єрі, запланованій батьком. Однак Едуард, здається, закохувався все більше. Стурбована мати вирішила поговорити з чоловіком. «Мистецтво дипломатії полягає в очікуванні», – сказав посол. «З першим коханням не завжди легко дати собі раду. Однак рано чи пізно воно минає». Едуард цілковито змінився. Почав приносити додому якісь дивні книжки. Завів у своїй кімнаті піраміду. Разом з Марією щовечора палив там ароматичні палички, годинами споглядаючи чудернацький візерунок на стіні. Зате оцінки в коледжі стали погіршуватися. Його мати не розуміла португальської мови, але бачила малюнки на обкладинках книжок, котрі він читав. Хрести, вогнища, повішені відьми, екзотичні символи. «Наш син зачитується якимись небезпечними книжками», –
«Небезпечними? Небезпечними є події на Балканах», – відповідав батько. «Ходять чутки, що Словенія прагне незалежності, а це може втягнути нас у війну». Мати, однак, була байдужа до політики. Її цікавило, що коїться з сином. Що в нього за манія палити палички? «Це вони замасковують запах марихуани», – казав батько. «В нашого сина чудова освіта. Не можеш він вірити, що якісь там пахучі палички відганяють духів». «Мій син уживає наркотики?» «Цілком можливо. Я в молодості теж курив марихуану, але це швидко набридає. Якось мені». Дружина заспокоїлася, відчувши гордість. Її чоловік такий досвідчений. Ось і він бавився наркотиками, але вийшов з цього без шкоди для себе. Мужчина з такою силою волі контролюватиме будь-яку ситуацію. Якось Едуард запитав, чи не могли б вони купити йому велосипед. «У нас же ж є Mercedes-Benz з персональним водієм. Навіщо тобі велосипед?» «Щоб спілкуватися з природою. Ми з Марією вирушаємо в 10-денну подорож», – відповів він. «Тут неподалік є місце з величезними покладами кристалів, і Марія каже, що вони виділяють дуже позитивну енергію». Його батьки виростали при комуністичному режимі. Для них кристали були всього-навсього мінералами, що складалися з певних атомів і не виділяли ніякої енергії, ні позитивної, ні негативної. Але, поцікавившись цим питанням, вони з'ясували, що ідеї про вібрації кристалів якраз почали входити в моду. Якби їхній син заговорив про щось таке на офіційному прийомі, він виставив би себе на посміховище. І тут посол визнав усю серйозність ситуації. Бразилія була містом, що жило чутками, і як тільки його недруги в посольстві дізнаються, що Едуард вірить в усі ці примітивні забобони, то скажуть, що він набрався цього від своїх батьків. А дипломатія, крім мистецтва вичікування, була ще й мистецтвом збереження респектабельності за будь-яких обставин. «Сину мій, так далі бути не може», – сказав йому батько. «Я маю друзів в Міністерстві закордонних справ Югославії. Тобі відкривається блискуча кар'єра дипломата, але мусиш навчитися жити в реальному світі». Тієї ночі Едуард не вернувся додому. Батьки телефонували до Марії, обдзвонили всі морги і лікарні, але безрезультатно. Мати вже засумнівалася, що чоловік її здатний керувати власною родиною, попри все його вміння вести переговори з чужинцями. Едуард з'явився наступного дня, голодний і сонний. Попоївши, пішов до себе в кімнату, запалив палички, пробурмотів якісь мантри і заснув. Проспав весь вечір і всю ніч, а коли прокинувся, його вже чекав новенький велосипед. «Можеш їхати по свої кристали», – сказала йому мати. «Батькові я все поясню». Отож, того сухого спекотного дня Едуард радісно тис на педалі, прямуючи до Маріїного будинку. Місто було розплановане так вдало, на думку архітекторів, а чи не вдало, на Едуардову думку, що різких поворотів майже ніде не було. Він мчав, поглядаючи на небо, вкрите легкими хмаринками. Коли раптом відчув, що стрімко злітає в це небо, а тоді так само стрімко падає назад на асфальт. Гуп! Це аварія. Хотів був перевернутися, бо лежав обличчям до асфальту, та усвідомив, що не володіє своїм тілом. Чув, як вищали гальма машин, як стривожено перегукувались між собою люди, як наблизилися чиїсь кроки, як чиясь рука доторкнулася до нього, і як хтось крикнув: «Не рухайте його! Будете рухати, то він на все життя може лишитися калікою!» Поволі минали секунди, і наростав страх. На відміну від батьків, Едуард вірив у Бога і потойбічне життя. Та все одно було величезною несправедливістю помирати у 17 років, припавши обличчям до асфальту в чужій землі. «З тобою все гаразд?» – почув він чийсь голос. Ні, не все гаразд. Він не міг поворухнутися, та й говорити не міг. Найгірше, що не втрачав свідомості, розумів, що відбувається, і в якому він зараз стані. Чому він досі не зомлів? Якраз у таку мить, коли він усією душею, попри все і всіх, тягнувся до Бога, Бог не виявив до нього милосердя. «Лікарі вже йдуть», – прошепотів хтось, стискаючи йому руку. «Не знаю, чи ти мене чуєш, але не хвилюйся.
З тобою нічого серйозного не сталося. Так, він чув і волів би, щоб цей хтось, цей чоловік, говорив далі, кажучи, що з ним нічого серйозного не сталося. Хоч був уже достатньо дорослим, аби зрозуміти, що таке кажуть якраз тоді, коли сталося щось дуже серйозне. Думав про Марію, про гори кристалів із позитивною енергією. На відміну від столиці Бразилії, яка мала найвищу концентрацію негативного. Це він добре відчув під час медитацій. Секунди перетікали в хвилини. Люди і далі намагалися його заспокоїти. І щойно тоді він відчув біль. Пронизливий біль, який виникав десь усередині голови і розходився по цілому тілі. «Вони вже тут», – сказав чоловік, який тримав його за руку. «Завтра знову зможеш їздити на велосипеді». Але назавтра Едуард лежав із загіпсованими ногами й рукою в лікарні і мусив там лежати ще, принаймні місяць, слухаючи безперервні ридання матері, стурбований голос батька по телефону і запевнення лікарів, які що 5 хвилин повторювали, що критичний стан уже минув і пошкоджень мозку немає. Родина зателефонувала до американського посольства, де ніколи не довіряли діагнозам, поставленим у місцевих лікарнях, і де мали власну службу невідкладної допомоги, а також список бразильських лікарів, яких вважали достатньо фаховими, щоб лікувати дипломатів. Американці задіяли найновішу апаратуру, взяли безліч проб, зробили безліч аналізів і дійшли висновку, до якого приходили завжди. Лікарі з місцевих лікарень правильно визначили ступінь ушкодження і прийняли правильне рішення. Але хоча місцеві лікарі виявилися добрими фахівцями, місцеві телевізійні програми були такі ж паскудні, як і будь-де в світі. Тому Едуард нудився. Марія приходила до нього дедалі рідше. Мабуть, знайшла собі іншого приятеля для мандрів у Кристальні гори. На відміну від зрадливої дівчини, посол із дружиною приходили щодня, але вперто не приносили йому португальських книжок. Під тим ото приводом, що батька невдовзі переведуть до іншої країни, тож немає потреби вчити мову, яка йому більше не знадобиться. Едуард мусив задовольнятися балачками з іншими хворими, обговоренням футбольних новин із санітарами та жадібним перечитуванням усіх журналів, які тільки траплялися йому під руку. Якось один санітар приніс від когось книжку, надто грубезну, як казав, щоб братися до читання. Від цієї миті життя Едуардове пішло дивним шляхом, який і привів його до Вілету і до розриву з реальністю. Через кілька років усе, чим жили його однолітки, залишилося далеко позаду. Це була книга про візіонерів, людей, чиї ідеї потрясли світом. Людей із власним баченням земного раю, які жили тим, що передавали своє бачення іншим. Серед них був Ісус Христос, але також і Дарвін з його теорією про походження людини від мавпи. Фройд, який підтвердив важливість снів. Колумб, який заставив коштовності королеви, щоб вирушити на пошуки нового континенту. Маркс зі своїми ідеями про те, що кожен заслуговує на рівні можливості. І ще були святі. Ігнатій Лойола, баскський солдат, який переспав із не одною жінкою і убив не одного ворога до того, як поранений під Памплоною і прив'язаний до ліжка, збагнув з нього всесвіт. Тереза з Авіли, яка шукала дорогу до Бога і ступила на неї, зупинившись біля картини, що висіла в коридорі на стіні. Антоній, який, втомившись від життя, став пустельником і провів 10 років серед демонів, що мучили його всіма мислимими спокусами. Франциск з Асизі, юнак приблизно того ж віку, який навчився мови птахів і рішуче відкинув усе, що йому запланували в житті батьки. Не маючи чим зайнятися, Едуард того ж вечора почав читати грубезну книгу. Опівночі зайшла медсестра, стурбована, чи не потребує він допомоги. Адже тільки в його палаті горіло світло. Едуард відмахнувся від неї, навіть не відриваючи від книги очей. Усі оті чоловіки й жінки, що струсонули світ, були звичайнісінькими людьми, як і він сам, його батько чи дівчина, котру він поволі втрачав. Їх оточили ті самі сумніви й тривоги, що й будь-кого на цьому світі.
Це були люди, які не особливо цікавилися релігією чи Богом, розширеннями меж своєї свідомості чи досягненням нових її рівнів, аж поки одного дня раптом вирішували все змінити. Найцікавішим у книзі було те, що в кожному з цих життєписів йшлося про єдину магічну мить, яка наставала зненацька, спонукаючи їх усіх на пошуки власного бачення раю. Це були люди, котрі не хотіли, щоб їхнє життя минуло намарне. І задля цього вони просили милостиню чи улещували королів, вдавалися до дипломатії або сили, зневажали закони, накликали на себе гнів правителів, але ніколи не піддавалися і завжди уміли бачити переваги в труднощах, з якими стикалися. Наступного дня Едуард дав санітарові, від якого дістав книгу, свій золотий годинник, аби той продав його і на виручені гроші купив усі, які тільки зможе знайти, книжки на подібну тему. Але такі не знайшлися. Він перечитав біографії декого з цих візіонерів, але там їх завжди змальовували як натхненних обранців, а не як звичайних людей, що мусять виборювати собі право говорити те, що думають. Едуарда настільки вразило прочитане, що він цілком серйозно задумав стати святим. Аварія якраз була нагодою, щоб змінити напрям його життя. Але він лежав у лікарні зі зламаними ногами. Не бачив тут жодних видінь, ані картин, які би потрясли його до глибини душі. Не мав друзів, які побудували б йому капличку посеред бразилійського плато. А всі пустелі були надто далеко. Та й то там вирували політичні баталії. Але дещо зробити він міг. Навчитися, скажімо, малювати. І так спробувати показати іншим видіння, пережиті цими чоловіками і жінками. Коли із нього зняли гіпс і він повернувся у посольство, де його оточили усією люб'язністю, турботою й увагою, на яку тільки міг сподіватися син посла, він запитав у матері, чи не можна йому записатися на курси малярства. Мати відповіла, що він і так уже пропустив забагато занять в коледжі, тому мусить усе надолужити. Едуард не погодився. У нього не було найменшого бажання і далі вивчати географію і точні науки. Він хотів стати художником. Дещо необережно пояснив причину. Хочу відтворити видіння раю. Мати нічого на це не сказала. Але пообіцяла, що поговорить із подругами і з'ясує, де в місті є найкращі курси малярства. Коли посол повернувся того вечора з роботи, він застав її у сльозах. «Наш син збожеволів», – ледве вимовила вона крізь ридання. Аварія вплинула йому на голову. «Це неможливо», – обурено відповів посол. «Його обстежували лікарі, спеціально відібрані американцями». Дружина переказала йому, що забажав їхній син. «Це просто юначий бунт. Зачекай трохи, і все стане на свої місця. Ось побачиш». Та цього разу чекання ні до чого не привело, бо Едуардові не терпілося розпочати нове життя. Двома днями пізніше, не дочекавшись, коли нарешті визначиться з відповіддю материні подруги, він сам записався до мистецької школи. Почав вивчати колір і перспективу, а ще познайомився з людьми, котрі ані не згадували про кросівки чи марки автомобілів. «Він водиться з художниками», – сказала чоловікові його заплакана мати. «Ой, дай хлопцеві спокій», – відповів посол. «Йому це скоро набридне, як набридла його дівчина, кристали, піраміди і марихуана». Але минав час, і Едуардова кімната перетворилася в імпровізовану студію, обставлену картинами, в яких батьки не добачали жодного сенсу. Якісь кола, комбінації екзотичних кольорів, примітивних символів і людських постатей у молитовному самозабутті. Едуард – самітник, що за 2 роки їхнього побуту в Бразилії ні разу не запросив додому друзів, тепер стягнув повен дім гостей. Всі вони були дивакуваті, аби як одягнені, аби як зачесані. Вони слухали жахливу музику, вмикаючи її на повну потужність. Безперервно пиячили, курили і нехтували навіть найелементарнішими правилами пристойної поведінки. Одного дня до матері зателефонував директор коледжу. «Мені здається, ваш син захопився наркотиками», – сказав він. «Його оцінки надзвичайно низькі. Якщо так піде й далі, ми не зможемо його в себе тримати». Жінка негайно ж пішла до чоловіка на роботу і усе йому виклала. Тут таки, в кабінеті.
«Ти знай, торочиш, що з часом все внормується!» – істерично кричала вона. «Твій божевільний син-наркоман, вочевидь, страждає від серйозного пошкодження мозку, а тебе лише цікавлять прийоми та вечірки!» «Прошу тут мені не кричати», – сказав посол. «Ні, я буду кричати! Я не перестану, поки ти щось не зробиш! Хлопчик потребує допомоги! Невже не ясно? Медичної допомоги! Зроби щось!» Аби заспокоїти дружину і не червоніти перед підлеглими, та й перейнявшись тим, що синове захоплення малюванням затяглося довше, ніж він сподівався, посол, як тверезо мисляча людина, що знає всі ходи й виходи, тут таки накинув план дій. Насамперед він зателефонував своєму колезі, американському послу, і делікатно попросив дозволу ще раз скористатися медичним устаткуванням посольства. Це прохання було задоволене. Він знову звернувся до поважних лікарів, пояснив їм ситуацію і попросив уважно переглянути всі аналізи й тести, зроблені минулого разу. Лікарі, побоюючись, що справа може дійти до судового розслідування, так і вчинили, але однаково не виявили жодних відхилень від норми і примусили посла підписати документ, який звільняв американське посольство від будь-якої відповідальності за його звертання до них. Посол негайно вирушив до лікарні, в якій лікувався Едуард після аварії. Переговорив із головним лікарем, пояснив проблему і попросив узяти в сина аналіз крові, нібито для звичайного медичного огляду, а насправді для виявлення ймовірних слідів будь-яких наркотиків. Взяли аналіз крові. Проте жодних наркотиків не виявили. Залишався третій і останній етап його стратегії. Поговорити з Едуардом віч на віч і з'ясувати, що з ним відбувається. Тільки володіючи всіма даними, посол міг сподіватися, що прийме правильне рішення. Батько усамітнився із сином у вітальні. «Мати дуже занепокоєна», – сказав посол. «У тебе погані оцінки. Тебе можуть вигнати з коледжу». «Зате оцінки в художній школі у мене гарні, тату». «Твоя зацікавленість мистецтвом мене дуже тішить. Але ж для цього в тебе попереду ще ціле життя. А зараз найголовніше – отримати середню освіту, щоб я міг тебе готувати до дипломатичної кар'єри». Едуард довго і напружено міркував, перш ніж наважився щось сказати. Думав про аварію, про книгу про візіонерів, яка виявилася тільки приводом для пошуку справжнього його покликання. І ще він думав про Марію, яка так і не озвалася. Ще якийсь час вагався, але врешті-решт вимовив. «Я не хочу бути дипломатом, тату. Я хочу бути художником». Батько був готовий до такої відповіді і знав, які навести аргументи. «Будеш і художником. Але спочатку треба закінчити коледж. Ми організуємо тобі виставки в Белграді, Загребі, Любляні, Сараєво. У мене є зв'язки, я можу багато чим допомогти, але мусиш здобути освіту». «Якщо я так зроблю, то виберу найлегший шлях. Вступлю на якийсь факультет, отримаю диплом із предмету, який мене не цікавить, але допоможе заробляти на життя. Малярство відійде на задній план, і я забуду зрештою про своє покликання. Мені просто треба знайти можливість заробляти на життя малярством». Посол почав дратуватися. «В тебе є все, синку. Родина, яка тебе любить. Дім, гроші, місце в суспільстві. Але ж ти знаєш, що наша країна переживає складний період. Ходять чутки про громадянську війну. Може статися, що мене тут завтра не буде, і не буде кому тебе підтримати». «Я й сам упораюся, повір. Колись я намалюю цикл картин і назву його «Видіння раю». Я покажу очам те, що люди переживали тільки в своїх серцях». Посол схвально оцінив рішучість сина. Закінчив розмову із посмішкою і вирішив почекати ще з місяць. Зрештою, мистецтво дипломатії полягає також у відкладанні рішень, поки проблеми не розв'яжуться самі собою. Минув місяць, а Едуард і далі присвячував увесь свій час малярству, дивокуватим друзям і музиці, створеній з явною метою викликати психічний розлад. Мало того, його ще й виключили з коледжу за суперечки з учителем стосовно існування святих. Далі з рішенням зволікати було не можна. Отож посол удався до останньої спроби і запросив сина на чоловічу розмову. «Едуарде, ти вже досяг того віку, коли людина бере відповідальність за власне життя. Ми мирилися скільки могли,
Але тепер мусиш викинути з голови всі оті малярські витребеньки і зайнятися нарешті своїм майбутнім. Але ж, тату, малярство і є моїм майбутнім. А як же тоді наша любов? Наші зусилля дати тобі гарну освіту? Ти ніколи таким не був, отож я змушений припустити, що це все наслідки аварії. Я ж люблю вас понад усе на світі. Посол закашлявся. Він не звик до таких відвертих виявів емоції. Тоді прошу тебе, в ім'я цієї любові, зроби так, як хоче твоя мати. Просто на якийсь час припини все це малярство, заведи собі нормальних друзів і вернися до коледжу. Ти ж любиш мене, тату. Як ти можеш від мене щось таке вимагати? Ти завжди був для мене прикладом, коли обстоював те, що вважав необхідним. Чи ти хочеш, щоб я виріс безвольним? Я сказав тобі, в ім'я цієї любові. Я ніколи тебе не просив, а тепер прошу. Заради твоєї любові до нас, заради нашої любові до тебе, вернися додому. І не просто додому, а й до себе. Ти обманюєш, дуриш себе, втікаючи від реальності. Відколи ти в нас є, ми плекали мрії про наше спільне життя. Ти для нас усе, наше майбуття і наше минуле. Мої батьки були державними службовцями. І я боровся як лев, щоб добитися роботи у дипломатичному корпусі. І тут зробити кар'єру. І все це для того, щоб звільнити місце тобі, щоб полегшити твій шлях. Я зберіг перо, яким підписав свій перший посольський документ. І берегтиму до того дня, коли зможу передати тобі. Не підведи нас, сину. Ми ж не вічні, і хотіли б померти спокійно, знаючи, що вивели тебе на правильну дорогу в житті. Якщо ти справді нас любиш, зроби, як я прошу. А якщо не любиш, продовжуй у тому ж дусі. Едуард годинами сидів, дивлячись в небо над містом Бразилія, стежачи за хмарами, що пливли у цій синяві, прекрасними хмаринками, які, однак, не мали в собі ні крапельки дощу, щоб зволожити висохлу землю центрального бразильського плато. Він був порожній, як і вони. Якщо продовжувати далі, його мати зів'яне від горя. Батько втратить інтерес до своєї кар'єри. Й обоє звинуватять одне одного у невмінні виховувати коханого сина. Якщо ж перестати малювати, видіння раю ніколи не побачить світла дня. А більше ніщо в цьому світі не принесе йому такої ж радості і втіхи. Він розвернувся довкола. Перебіг поглядом свої картини. Згадав, скільки любові і натхнення вкладав у кожен мазок, і усвідомив, що роботи його цілком пересічні. Сам себе ошукав, бажаючи чогось, що не було його покликанням, і ціною цьому стало розчарування його батьків. Видіння раю призначалися небагатьом. Ці обранці, описані в книжках як герої і мученики за свою віру, вони вже з дитинства знали, чого від них чекає світ. А всі так звані факти з тієї першої прочитаної ним книги були вигадкою оповідача. За вечерею він сказав батькам, що вони мають рацію. То була просто юнацька мрія. Малярство його вже не захоплює. Батьки були втішені. Мати заридала від щастя і пригорнула сина. Усе увійшло в норму. Цього вечора посол потай відсвяткував свою перемогу, відкоркувавши пляшку шампанського, яку й розпив на самоті. Коли лягав у ліжко, дружина вперше за багато місяців уже мирно спала. Наступного дня вони виявили в Едуардовій кімнаті цілковите безладдя. Картини були порізані, а юнак сидів у кутку, втупившись у вікно. Мати обняла його, кажучи, як сильно його любить. Але Едуард мовчав. Йому вже не хотілося ніякої і нічиєї любові. Він уже її мав аж задосить. Думав, що зможе послухатися батька і усе кинути. Але він зайшов задалеко. Він уже переступив безодню, що відділяє людину від її мрії. І вороття йому не було. Не міг ступити ні вперед, ні назад. Найлегше було просто зійти зі сцени. Едуард перебув у Бразилії ще 5 місяців, і лікарі поставили йому діагноз – шизофренія рідкісної форми, ймовірно, наслідок дорожньої аварії. Потім у Югославії вибухла війна, і посла поспіхом відкликали назад. Родина не мала можливості доглядати за Едуардом. І єдиним виходом було покласти його до щойно відкритої лікарні у Вілеті.
коли Едуард закінчив свою історію, вже стемніло, і обоє тремтіли від холоду. «Ходім до середини», – сказав він. «Зараз буде вечеря». В дитинстві, щоразу, коли ми ходили в гості до бабусі, мене вражала одна картина в її хаті. Там була зображена жінка, Богородиця, яка ширяла над світом, простягши руки до землі, а з кінчиків її пальців струманіли промінчики світла. Під ногами у жінки була жива змія, і це дивувало мене найбільше. Я спитала бабусю, невже вона не боїться змії? Хіба та не може вкусити її і вбити своєю отрутою? Бабуся відповіла, Біблія каже, що змія принесла на землю добро і зло, а Богородиця врівноважує це добро і зло своєю любов'ю. Яке це має відношення до моєї історії? Ми знаємося щойно тиждень, тому сказати тобі, що я тебе кохаю, було б заскоро. Та якщо я не переживу цієї ночі, це може виявитися також і запізно. А кохання є якраз найбільшим божевіллям чоловіків і жінок. Ти розповів мені історію любові. Я щиро вірю, що твої батьки бажали тобі якнайкращого. Але їхня любов мало не зруйнувала твоє життя. Якщо Богородиця на бабусиній картині наступає на змію, це означає, що у любові двояка природа. «Розумію тебе», – сказав Едуард. «Я тому й спровокував санітарів на електрошок, бо ти мені вивернула душу. Не можу сказати з певністю, що саме я відчуваю, але любов мене вже знищила одного разу». «Не бійся. Сьогодні я попросила в доктора Ігора дозволу вийти звідси і вибрати собі місце, де зможу назавжди заплющити очі. Але побачивши, як ти борсаєшся в руках санітарів, збагнула, на що хочу дивитися, покидаючи цей світ. На твоє обличчя. І вирішила, що нікуди не піду. Коли ти відсипався після електрошоку, я мала ще один серцевий напад і думала, що мій час надійшов. Дивилась на твоє обличчя, намагаючись розгадати твою історію, і готувалася щасливо померти. Але смерть не прийшла. Серце знову витримало. Мабуть, завдяки моїй молодості». Він похилив голову. «Не втікай від мого кохання. Я багато в тебе не прошу. Тільки дозволь кохати тебе і заграти для тебе ще раз на піаніно, якщо матиму силу грати. І ще одне. Якщо хтось тобі скаже, що я вже помираю, прийди відразу до моєї палати. Виконай це моє бажання». Едуард довго мовчав. І Вероніка подумала, що він знову сховався в своєму закритому світі, з якого вже не скоро вернеться. Але він поглянув на гори поза мурами Вілету і сказав, «Якщо хочеш звідси вийти, я тебе проведу. Візьму тільки наші куртки і трохи грошей. Тоді й вирушимо». «Це зовсім ненадовго, Едуарде. Ти ж знаєш». Едуард не відповів. Пішов у будинок і невдовзі повернувся з двома куртками. «Це на вічність, Вероніко. Довшу від усіх однаковісіньких днів і ночей, які я тут провів, постійно намагаючись забути видіння раю. І я їх майже забув, хоча тепер вони, здається, повертаються. Ну то ходім. Божевільні мають діяти божевільно». Thank you.